Кропивницькій центральній районній лікарні масштабне скорочення, тракторист, що збив жінку на пішохідному переході, карається вчиненому, та воду кропивничанам підвозитимуть за графіком. Про це і не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Медпрацівників звільняють у Кропивницькій центральній районній лікарні. Через брак фінансування про скорочення там повідомили 54 співробітників. У закладі вже розпочали процедуру реорганізації та створили новий штатний розпис. Пропозиція реорганізації надійшла від бюджетної комісії райради через відсутність коштів. Ті районні лікарні, які раніше оптимізували свій чисельний склад під наявне завдання, тобто лікувальний процес, вони зараз, їх чисельність і ліжок раніше, яке зараз не має значення, і медичних працівників, і немедичних працівників, підпадає під потреби населення, якому вони надають медичну допомогу, в них в необхідності оптимізуватися менше. Для інших закладів, які це своєчасно не зробили, виникає потреба в зміні структури, пов'язані з тим, що вони мають відповідати чисельністю обсягу фінансування. Жінка, що потрапила під трактор у Новоархангельську, народилася в сорочці, так вважають медики. Адже після такої аварії відбутися лише переломом ключиці та забоями – це диво. Подія сталася минулого тижня. Трактор з ковшем на пішохідному переході збив та переїхав місцеву жительку. Як так сталося, намагається розібратися і водій трактора. Подробиці у наступному сюжеті. Це відео, де дівчина на пішохідному переході збиває та переїжджає трактор, сколихнули користувачів мережі. Після зіткнення водій продовжує рух, а збита жінка жива, ще й намагається сама підвестися. На допомогу їй кинулися перехожі. Ми підтримували її, тому що вона на ногах не могла стояти. Вціліла під трактором 28-річна жителька Новоархангельська Яна Шамрай. Працює продавчиною побутових товарів неподалік від місця аварії. Під колеса трактора Яна потрапила на цьому перехресті. Вийшла з магазину та спокійно попрямувала додому. Від пережитого досі не може оговтатися. Ми просили Яну про зустріч, але вона поки що відмовляється. Із переломом ключиці одного ребра та забоями наразі знаходиться в лікарні у Кропивницькому. Готується вона до оперативного втручання з приводу перелому ключиці зі зміщенням, який, дивлячись на ту аварію, яка з неї відбулася, то вона родилася в рубашці. Водій трактора каже, їхав не більше як 15 кілометрів на годину. Не тікав з місця події, як припускають коментатори в мережі. Зупинився метрів за 30, коли побачив у дзеркало заднього виду жінку на дорозі. Що то він її збив, переконався лише, коли переглянув відео. Адже жодного удару не відчув. Коли я під'їхав до стоп-сигналу, я не став, а так, ну, трактор котився. Подивився направо, наліво, нема нікого. З тієї сторони йшла Таврія. Я глянув, нема пішоходу. То я собі повертав. Стріла закрила обзор. Перехожих чоловік просив викликати швидку, а сам зателефонував до поліції. Там вже розпочали кримінальне провадження. Санкція статті в нас передбачає обмеження волі до 3 років з позбавленням права керування транспортного заходу, засобу. Пройшов свідчення, трезвий. За 20 років водійського стажу Михайло жодного разу в ДТП не потрапляв. Говорить, наслідки могли бути куди гіршими. Наверно, ми обоє в рубашках забили, щоб вона не попала під колесо. Якби вона під колесо попала, шансів ноль. Звісно, вибачаюсь перед ними, але просто я фізично її не бачу. Водій запевняє, зі слідством співпрацюватиме. І якщо дозволять, найближчим часом навідає Яну. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Обрали запобіжний захід працівнику міграційної служби, якого викрили на хабарництві. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко. Підозрюваного триматимуть під вартою з можливістю внесення застави у сумі 109 тисяч гривень. Чоловіка затримали 1 жовтня на одній із автозаправних станцій обласного центру під час отримання всієї суми хабаря. Через особисті зв'язки у військовому комісаріаті він пообіцяв місцевому жителю посприяти у вирішенні питання щодо звільнення його від строкової військової служби. За оформлення так званого «білого квитка» та визнання призовника непридатним, чоловік вимагав 3,5 тисячі доларів. За клопотанням прокуратури Заводським районним судом обрано запобіжний захід для співробітника міграційної служби у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 109 тисяч гривень. На даний час у справі триває досудове розслідування. Нагадаю, що справу відкрито за статтею 369 значком 2 «Зловживання впливом».
Чотири заклади освіти знаходяться на дистанційному навчанні на Кіровоградщині. Це Гірнича гімназія міста Кропивницького, Кіровоградський колегіум, Завалівська гімназія Гайворонського району та Маловисківська загальноосвітня школа номер 4. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти Лідія Шатна. Навчається вдома близько 300 учнів. Є різні терміни, як, наприклад, Гірнича гімназія, вона до 9 жовтня, колегіум до 17-го, Заваля до 14 жовтня і Маловиська до 16 жовтня. Педуніверситет наш сьогодні вийшов вже на навчання, теж там були випадки захворювання педпрацівника, тому сьогодні вони вже приступили до навчання. Підвозити воду для населення у Кропивницькому будуть впродовж 3 днів із 17 до 22 години. Дитячим садочкам, лікарням та іншим соціальним сферам із 8 до 17. Одну машину закріплять за гемодіалізним центром. Більш точний графік можна дізнатися на сайті ОКВП Дніпро Кіровоград. Нагадаю, від завтра води не буде у Кропивницькому, Світловодську, Олександрії та Знам'янці. Водоканал проведе заміну та монтаж запірної арматури на водопровідних помпових станціях. У Світловодську води не буде з півночі 6 жовтня до 12 години 8 жовтня, в Олександрії до 17 години, а у Кропивницькому і Знам'янці до 18 8 жовтня. Люди виказують перестороги, люди задають питання і засвідчують відсутність відповідних оголошень і говорять про те, що а ми не знаємо, а нам не сказали, а в нас не повідомили. Тому використати всі засоби масової інформації. Прес-центру долучитися до цього питання, взяти на контроль. На жаль, не можна до кожного будинку підвести воду, тому що цих машин, звісно, недостатньо. Але ми ще неділю назад розмістили на цю інформацію в різних засобах масової інформації. І по телебаченню оголошення було і в газетах, і на різних сайтах. Я думаю, що населення проінформоване і зроблять необхідний запас води. Переможців найкращих ідей, які допоможуть змінити місто, вибирали в Олександрії. Конкурс «Олександрії. Новий рівень» стартував місяць тому. Благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота» запропонував жителям подумати над тим, як можна змінити місто на краще. Ідеї надходили не лише від олександрійців, які тут проживають, а й від тих, хто нині працює за кордоном, але не забуває рідне місто. З понад півсотні пропозицій визначили 3 переможців. Це студенти Олег Воробченко, Дмитро Стеблина та Дмитро Гузік. Вони пропонують перевтілити парк на Садовій, осучаснити міст закоханих у парку Шевченка та відновити оглядовий майданчик. За свою ідею Олег Воробченко одержав ноутбук, Дмитро Стеблина та Дмитро Гузік – планшети. Всім учасникам подарували павербанки. Проекти переможців будуть основою майбутніх реконструкцій, зазначив засновник фонду Сергій Кузьменко. Проекти були суто ескізні, без детальної проробки, але вони показують ідею, те, що я хочу бачити на тому місці. Це ескізна планіровка парку та гарне зображення ділянки для споглядання міста. Мені подобаються всі проекти. Мені дуже сподобався реалізація проекту на вулиці Садовий, парк молодіжний. Дуже цікава така ґрунтовна ідея, да, концепція, як реконструювати парк. Це красиво. Мені, як і всім олександрійцям, дуже подобається біля Користовського мосту майданчик, з якого видно всю Олександрію. Це дуже гарні кадри звідти виходять. Якщо там дійсно реалізувати такий оглядовий майданчик, він там колись мав місце бути. Зрозуміло, що зараз там не зовсім зручно це робити людям. І мені кажеться, що це хороша ініціатива і хороша візитівка для нашого міста. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я з вами прощаюсь до завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Майже без змін поки залишається синоптична ситуація, але на тижні очікуємо прихід фронту. Дощітиме та ще й з грозами. А якої погоди чекати завтра, зараз розкажу. 6 жовтня переважатиме сонячна погода, істотних опадів не передбачається.
Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви до 20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо вдень від 20 до 22 градусів вище нуля, вночі 10-12 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Настрій золотої пори, як годиться жінці, часто змінюється, тож уточнені прогнози важливі. Тому стежимо щодня за розміреним приходом осені. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».